Дві вулиці у Дніпрі закриють для проїзду вантажівок. Ця інформація є в проєкті рішення виконкому міської ради від 28 травня. Вулицями Менделєєва та Воронезькою, що на лівому березі міста, відтепер фурами їздити не можна. Вулиці знаходяться між Донецьким шосе та Слобожанським проспектом і використовуються водіями щоб дістатися трас. Тож звертаємо увагу.